Я повім зі свого дзяцінства, що завжди ходилишмо пілігримком до Довбиша на 13 мая, правда, там є Матка Божа Фатимська. І ну, не вім, але в наших теренах Матка Божа завжди була, правда, в такім великим шацунку. Поневаж вємо і досвідчаємо на своєму житті, правда, іле ласка вона випрашала у Пана Бога для кожного з нас, поневаж є з нашою Матком, Матком в небі.